Водний світ є водний світ. Загрози не лише для України, а й для НАТО. Таку тезу все частіше висловлюють у міжнародній пресі і в самому оборонному альянсі. Прораховують усі варіанти. Серед песимістичних сценаріїв напад Росії на Східну Європу та країни Балтії. Давайте оглянемо всі деталі, які відомі у цій темі, що говорять представники різних країн. Ну і з країни-терористки розпочинати будемо. Напередодні російський диктатор Владимир Путін розповів, що він думає про ті так звані переговори, які подекуди Україні хоче нав'язати світ. Давайте послухаємо. Мы готовы, тем не менее, к серьезным разговорам. И мы хотим разрешить все конфликты, и тем более этот конфликт, мирными средствами. Но мы должны четко и ясно понимать для себя, что это не пауза, которую противник хочет взять для перевооружения, а это серьезный разговор с гарантиями безопасности Российской Федерации. Знаєте, іноді бувають такі моменти, коли в ефірі всі адекватні, тверезі і пристойні слова завершуються, бо важко зрозуміти, про які саме гарантії для Російської Федерації йдеться. Напевно, єдина якась потенційна не те, щоб гарантія, а передумова безпеки Російської Федерації – це абсолютна зміна її керівництва і покарання усіх воєнних злочинців. І, можливо, тоді щось та й зміниться, але ми тут в Україні про це говорили з вами вже неодноразово і не дуже в це віримо. Але, тим не менш, Заходу, напевно, варто прислухатися до слів російського терориста, адже він також заявив, що Російська Федерація готова до так званої ядерної війни з Западом. Каже російський диктатор, з військово-технічної точки зору ми, звичайно, готові. Вони, ядерні ракети, у нас постійно перебувають у стані бойової готовності. Говорить він, що якби Сполучені Штати Америки зважилися відправити свої війська в Україну, Російська Федерація розцінила б такий крок так само, як і введення американських військ на російську територію, тобто як інтервенцію. Не знаю, яким чином когось з росіян має десь там хвилювати, що Україна робить на своїй території, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Країна-агресорка все ще нарощує свої потужності, все ще залишається великим супротивником, і Заходу, мабуть, варто більш ретельно аналізувати ось ці такі заяви. Ну і давайте далі по інших тезах пройдемося. Напередодні потенційність війни НАТО і Російської Федерації прокоментував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. В інтерв'ю TVN-24 главу уряду запитали, чи враховує він війну Польщі, цитую, за виживання і існування у різних сценаріях. Туск сказав, що це не його робота викликати у поляків поганий настрій, але коментуючи географічне розташування, він відповів також: ми повинні усвідомлювати, що заперечення того, що відбувається навколо нас, не підвищує нашу безпеку. Польща не перебуває під прямою загрозою. Як відомо, інциденти трапляються, особливо в повітрі. Немає сумніву, що Росія не є і не буде миролюбною щодо Заходу, щодо НАТО, особливо щодо західного флангу НАТО. Але все одно виглядає дуже малоймовірним те, що Росія вирішить вступити у відкритий конфлікт з блоком. Коли це стане більш ймовірним, якщо альянс практично перестане функціонувати. Дональд Туск також поскаржився на те, що Польща начебто несе більшу відповідальність за те, що відбувається у світі, ніж більшість європейських країн. Далі знову цитую: «Ми єдина західна країна, яка межує з Росією, Білоруссю та Україною. Ми найбільша країна в регіоні, ми платимо найбільше грошей за власну оборону. Ми найстабільніший партнер для Сполучених Штатів», заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Нагадаю, напередодні польська делегація на чолі з президентом Анджеєм Дудою відвідала Америку. Після зустрічі з лідерами Палати представників і Сенату Анджей Дуда заявив, що американські політики позитивно відреагували на його пропозицію збільшити вимоги щодо витрат на оборону в НАТО. Президент Польщі також розповів про реальну загрозу російського імперіалізму. Президент також наголосив на важливості сучасної зброї, яку Польща купує у Сполучених Штатів.
Я думаю про танки «Абрамс», літаки F-35, пускові установки «Хаймерс». Я, звичайно, маю на увазі гелікоптери «Апачі», які, сподіваюся, найближчим часом ми також закупимо у Сполучених Штатів, зазначив Дуда. Але я також сказав, що присутність американців у Польщі як гарантія безпеки абсолютно необхідна. Присутність американського солдата на нашій землі має велике значення для зміцнення почуття безпеки поляків і народів у нашій частині Європи, особливо перед обличчям того, що відбувається за нашим східним кордоном, сказав президент. За східними кордонами Польщі, які, до речі, перекривають і надалі тамтешні фермери та інші представники протестувальників, триває війна, і про це не гріх згадувати кожного разу. Бо ж Росія – це не просто загроза для блоку НАТО, що загалом велика небезпека для цивілізованого світу, яку поки що стримує Україна. Але гаразд, відкладімо філософські думки в бік і нагадаємо собі загалом деталі цього потенційного протистояння. Президент Росії Владимир Путін не хоче прямої конфронтації з НАТО, однак у Кремлі і надалі докладатимуть усіх зусиль для того, аби підірвати вплив США та союзників. Про це йдеться в щорічній доповіді американської розвідки. Відомство вважає, що розв'язана проти України війна принесла для Росії великі проблеми. При цьому країна-агресорка усе ще, цитую, стійкий та спроможний суперник. Агресивна війна Росії проти України призвела до величезної шкоди всередині країни та за кордоном, але Росія залишається стійким і спроможним супротивником у багатьох сферах і прагне пропонувати та захищати свої інтереси в усьому світі та підривати Сполучені Штати та Захід. Зміцнення зв'язків Росії з Китаєм, Іраном і Північною Кореєю для зміцнення її оборонного виробництва та економіки є серйозним викликом для Заходу та партнерів. Росія і надалі переслідуватиме свої інтереси конкурентоспроможними, а іноді й конфронтаційними та провокаційними способами та намагатиметься різною мірою впливати на інші країни пострадянського простору. За словами американських розвідників, ВВП Росії перебуває на траєкторії помірного зростання у 2024 році, але її довгострокова конкурентноспроможність знищилася у порівнянні з довоєнними прогнозами. Росія збільшила соціальні видатки, що, ймовірно, зменшило суспільну реакцію і збільшила корпоративні податки, що забезпечило більшу гнучкість бюджету та можливості фінансування. Москва успішно перенаправила більшу частину свого морського експорту нафти, ймовірно, продає значні обсяги вище граничних цін на сиру нафту та нафтопродукти, частково тому, що Росія збільшує використання незахідних варіантів для полегшення перенаправлення більшої частини морського експорту нафти, а також через зростання світових цін на нафту минулого року.